Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Дивовижним чином обрані євангельські читання з кожним днем відкривають для нас глибину обраної духовної теми. Так сталося і сьогодні. Як ви пам'ятаєте, замість рядового читання 12 лютого ми присвятили Євангелія дня пам'яті трьох святителів – святителя Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоуста. В контексті святоотцівського тлумачення ми почули пересторогу про неприпустимість поділяти заповіді на великі і малі, самовільно визначати міру суворості Божого закону. І ось зараз у 12 главі рядового Євангелія від Марка ми чуємо відголосок Господнього застереження про те, чому ми не повинні уподібнюватися фарисеям у їх прагненні виділити головні заповіді. А тим більше не слід шукати підтверджень своєї уявної праведності. Погляньмо ж на ці духовні небезпеки через призму євангельської мудрості. Один з книжників, слухаючи, як вони сперечалися і побачивши, що добре Ісус відповідав їм, спитав його, яка перша з усіх заповідей? Ісус відповідав йому, перша з усіх заповідей – слухай Ізраїлю, Господь Бог наш є Господь єдиний, і возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм, і всією силою твоєю. Ось перша заповідь. Друга подібна до неї – возлюби ближнього твого як самого себе. Іншої, більшої за ці заповіді нема. Книжник сказав йому, добре учителю, ти істину сказав, що один є Бог і нема іншого, крім нього, і любити його всім серцем і всім розумом і всією душею, і всією силою, і любити ближнього, як самого себе, є більші, за всі все спалення і жертви. Ісус, побачивши, що він розумно відповідав, сказав йому, недалеко ти від Царства Божого. Після того ніхто не насмілився питати його. Продовжуючи вчити в храмі, Ісус говорив, як кажуть книжники, що Христос є син Давидів, бо сам Давид сказав Духом Святим, сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніччя ніг твоїх. Отже, сам Давид називає його Господом, як же він син йому? І багато народу слухало його з насолодою. Євангеліє від Марка. Яка перша з усіх заповідей? Питання, з яким звернувся законник до Спасителя в ту пору, було головним в іудейському суспільстві. По суті, воно дуже точно відображає тодішні уявлення про богопізнання. Річ у тім, що під впливом фарисейської секти серед народу поширилося хибне поняття про важливість зовнішніх, обрядових справ закону. Відповідно, дух істинної богогодності зникав. Замість того, щоб, спираючись на Божий закон, іти шляхом покаянної віри і любові до Бога, і на власному досвіді пізнати його суттєві вимоги, іудеї почали вдаватися до надмірної скрупульозності, вишукуючи в законі заповіді, які мають більшу або меншу силу. Так вони намагалися знайти головну заповідь закону, щоб через її виконання виправдати власне уявлення про особисту праведність. Висловлюючи різні припущення про важливість дотримання закону, як то, наприклад, принесення жертв, збереження суботи, важливість обрізання, одні хизувалися перед іншими своїм розумінням і знанням закону. А між тим, воля Божа стала предметом людського змагання і суперництва. Подібні суперечки і самих законників приводили у стан розгубленості, і тому цей євангельський книжник звернувся до Ісуса, сподіваючись у ньому знайти вирішення релігійних чвар. «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш є Господь єдиний». Такі перші слова всеосяжної істини чуємо ми із вуст Христа. Цей євангельський вірш прекрасно доповнив святоотцівським тлумаченням свідитель Афанасій Великий, так кажучи. Якщо Бог єдиний, і Він Господь неба і землі, то як може бути інший Бог, крім Нього? І де місце тому іншому, коли все небесне і земне наповнюється Богом єдиним і істинним? Возлюби Господа Бога твого і ближнього твого,
у цих двох заповідях висловлений увесь закон. Тут Господь вказав на дві опори життя – одна метафізична, інша практична, зауважує священомученик Григорій Лебедєв. Обидві вони, як два стовпи життя, укріплюють його на нерушимому фундаменті і возвишають життя від нікчемності земного пилу до захоплюючої висоти неба. Любов до Бога і до ближнього – у цьому вичерпність і повнота життя аж до повноти його завершення у вічності. Ось метафізичне обґрунтування життя. Джерелом життя є Бог. І немає іншого джерела життя, крім Нього. Все від Нього і все в Ньому. Звичайно, і людина від Нього. І, звичайно, жива буде людина тільки в Ньому. А тому будь Його частиною навіки, влийся в Нього всім єством. Господь вказує і на другу опору, і нею визначає практичний устрій людського життя. І висловити його можна так. Люди, що нас оточують, носії частинок божественного життя. А відтак і наша любов повинна спрямовуватися на присутність Бога, говорить священомученик Григорій Лебедєв. І достеменно знаючи правильну відповідь, нам із вами, возлюблені брати і сестри, належить запитати в себе, чи так ми живемо? Чи любимо людей так, як заповів нам Христос? Чи достатньо ми трудимося для спасіння і наших душ, і душ наших ближніх? Тих, про яких ми говоримо, що любимо їх? Це питання залишається відкритим. І не для того, щоб ми уподібнилися фарисеям у змаганні за особисту праведність, а для того, щоб спробувати любити людей, хоча б найближчих наших ближніх, тією любов'ю, яку заповідав нам Христос. Благословенного та доброго вам дня, возлюблені брати і сестри! Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.